побачимо, хто сьогодні переможе, а можливо і побачимо, що ще... команда Президента йде в цьому дивізіоні без очкових втрат. Набрала 6 очок у 4 зустрічах. І, власне, зараз лунає на стартовий свисток арбітра зустрічі Владислава Левченка. Поїхали! Шимон під удар Пантелейчуку. Цікаво, що Пантелейчук у попередньому сезоні виступав за команду Дніпряна. Зараз ось штурмує їхнє володіння. Зараз пробивав Пантелейчук. Двоє гравців зараз розмістилися у передній лінії. Пантелейчук постріл і влучає він у Андрій Дубей. Саватюк пробиває і зараз Головін переводить м'яча на кутовий. 15 хвилин зіграно 0-0. Безгольовий перший тайм ми з вами спостерігаємо. Зараз Пантелейчук, класну передачу він віддає на свого партнера. Є удар, зараз третій номер, який небезпечний удар виконав у команди Дніпро. Дуже важко самому Дніпру щось придумати, якусь загрозу воротам Дениса Саватюка. Немає в нього належної підтримки в передній лінії. Зараз ще один удар від Президента. Команду лише вперед, але поки що в цьому поєдинку нічого не виходить ані в нього, ані в його партнерів. Натомість Президенту зараз ще одну атаку організовують і таки завершають її забитим м'ячем. Відзначається Андрій Кунцевич. 17-та хвилина зустрічі, рахунок 1-0. Все-таки дочекалися свого шансу. Два поєдинки із 5. Команда чередує свої перемоги та поразки. Ось 11 вересня команда є. Мудрівський намагається розхитати Головіна. Не виходить в нього це зробити. Перехоплення. Класна атака зараз могла бути від Бодуса, але арбітр зустрічі тут зафіксував порушення правил. Говорити ось про нічию ще можна було сказати. Завершується перший тайм, рахунок 1-0. На ньому кіпером Дніпрян був Ігор Байдак. Зараз Ігор Байдак виступає за команду Агата. Це Пантелейчук. Пантелейчук також знає, як це грати за Дніпро. І сьогодні він ще й дізнався, як це грати проти Дніпра. Зараз Макеєв фантастичний момент і влучає в стійку Максим на Дубей. Але Дубей не встигає відгукнутися на цю передачу. Він Пантелейчука. Стрімка контратака від Дніпрян. Кам'янецький на фланг віддає. Є кому замикати. Зараз Бужин меч у команди Дніпро. Подус переводить його на правий фланг. Головін там відкрився. Головін зараз намагався доставити на обійку, але в нього не вийшло. Однак перехоплення від Дзюбенка. Дзюбенко можна бити. Дзюбенко б'є. Дзюбенко забиває. Ось так, новачок команди Дніпра. Зрівнює рахунок в цьому поєдинку. Дзюбенко, 29-та хвилина зустрічі. Рахунок у нашому матчі рівний 1-1. Одверто кажучи, в бій. Обіг проти Пантелейчука. Пантелейчук виграв цю дуель, перехопив м'яч і зберіг його для своєї команди. Пантелейчук проти Кам'янецького, передачу на фланг. Пантелейчук отримує, зараз можна забивати і відзначається Бучаков. Відзначається в нас Олексій Лаштор, він грає у футболці, Бучакова і рахунок у нашому матчі вже 2-1 на користь команди Президенти. Ось такий класний у нас другий тайм, класний матч в цілому. Ми бачили з вами спустили. Гравець з добре поставленим ударом. Дзюбенко б'є і зараз небезпечно б'є Дзюбенко. Там Рудя. Я нагадаю, що другий дивізіон чемпіонату Києва з футболу 6-6. Зараз відзначається у нашому матчі Олександр Кам'янецький. Забиває класний гол Олександр, і рахунок в нашому матчі стає 2-2. Як я вже казав, Олександр Кам'янецький насправді такий молодий талант у складі команди Дніпро. Він грає завжди, грає під орудою свого тренера, гравця цієї ж команди. Головін з м'ячем на Кам'янецького. Кам'янецький в нас зараз уже на правому фланзі. Кам'янецький, прострільна передача, класна передача і не менш ефектний його удар. Кунцевич. Кунцевич на Пантелейчука. Пантелейчук на Кунцевича, Пантелейчук знову був з м'ячем, Пантелейчук отримує, влучає він у каркас воріт. Ось такий зараз
Штрафний. Вирішили. Зараз який курйозний гол забиває команда президентів. Просто, ну дійсно, такий смішний м'яч провели гравці цієї команди. Провів точніше гравець цього колективу. Прямим ударом зі штрафного рахунок став 3-2 на користь президентів. Ну цей гол, ви знаєте, повністю на совісті голкіпера команди Дніпро, який, ну, просто не зрозуміло, що він... Матч. І одноосібно очолити турнірну таблицю. Ну, власне, і до цього тура також президенти одноосібно очолювали табель про ранги другого дивізіону. Зараз ще один момент біля воріт дніпрян, але не реалізовує його. Матчу президенти Дніпро 3-2 на користь команди президенти.